Ми продовжуємо медичну тему і зараз будемо з'ясовувати, що ж таке міофасціальний синдром або синдром хронічного перевантаження м'язів. У нашій студії лікар-вертебролог Олексій Казаков. Доброго ранку вам. Добрий ранок. І найперше запитання, яка ж функція м'язів в організмі? Ну, м'язи – це опора нашого тіла. І по різним класифікаціям в організмі людини існує від 640 до 800 м'язів. І звісно, що основна функція м'язів в організмі – це підтримання положення тіла в просторі і виконання будь-яких рухів. І тому що ми виконуємо повсякденні рухи, які нам щось треба робити, не тільки нашою скелетною мускулатурою, але це і рух всіх внутрішніх органів між собою, кишечна перистальтика тощо. Але сьогодні ми будемо говорити про скелетні м'язи. Зрозуміло. Які бувають патології м'язової системи? Ну, враховуючи той фактор, що м'язова система займає приблизно 45% ваги нашого тіла. Це для нас дуже значимий орган. Тому, звісно, є багато видів патології. Наші м'язи також можуть хворіти. І це можуть бути гострі травматичні ушкодження, можуть бути віддалені посттравматичні ушкодження, можуть бути запальні захворювання м'язів, так звані міозити. Але самим частим захворюванням м'язів, більш ніж 90%, це є так званий міофасціальний синдром. Це синдром хронічного спазму деяких груп м'язів. А так, що простішою мовою, що це? Яке це порушення? Що має відбуватися? У нашому тулубі має бути завжди баланс. Так. Баланс між лівою і правою частиною, але, на жаль, ми завжди ведемо асиметричне положення тіла. Ой, зразу вирівнялась я. Асиметричний образ життя. Тому, дійсно, що наші праві і ліві м'язи, вони загружені повсякденно неоднаково. І а кровопостачаються вони ж однаково і нервуються однаково. Тому на повсякденні стресові фактори, неправильне сидіння, неправильна поза, вага в одну руку більше і так далі, то дійсно перенавантажуються одні групи м'язів, більше ніж праві чи ліві. І вони вже деформуються. Так, і вони деформують хребет, сустави і так далі. І другий дуже важливий такий момент – це, що наші м'язи умовно поділяються на два види. Це статичні і динамічні. Статичні або постуральні м'язи – це м'язи, які створені для того, щоб підтримувати наше положення тіла у просторі. От зараз ми з вами, наприклад, сидимо, у нас працюють статичні м'язи, ну при цьому ми з вами жестикулюємо, і у нас працюють динамічні м'язи. І між ними дуже важливо, щоб також був баланс. Але, на жаль, у деяких професій, наприклад, сидячий образ життя, постійно працюють статичні м'язи за комп'ютером цілий день, а динамічні м'язи не працюють, і виникає дисбаланс. І, звісно, що деякі групи м'язів, вони починають спазмуватись, вони починають перекривати функцію тих, які недостатньо вона виконується. І, звісно, що від цього може виникати деякі симптоми, біль і так далі. Ну, якщо є проблема, її, звичайно, треба лікувати. Так? Як лікувати міофасціальний синдром, про який ми сьогодні говоримо? Які є методи лікування? Для того, щоб всі зрозуміли до кінця, що таке міофасціальний синдром, скажу наступне. Міофасціальний синдром складається з двох слів – «міо» і «фасція». «Міо» – від грецького слова «м'яз», а «фасція» – це така оболонка, яка накриває м'яз. І вона, ці оболонки є у всіх м'язів наших, і це така дуже невід'ємна складова. І, на жаль, при деяких переохолодженнях, як я вже казав, посттравматичних ушкодженнях, перенавантаженнях на роботі і так далі, деякі групи м'язів починають функціонувати недостатньо. Або ми їх перенавантажуємо, наприклад, в залі чи на інтенсивній роботі, або вони навпаки недовантажені, адже м'язи вони створені для того, щоб постійно працювати. Якщо м'язи не працюють, вони бунтують. То в деяких групах м'язів утворюються такі очаги локального спазму. І вони у всьому світі називаються тригерні точки. І ці тригерні точки
будь-хто із нас може у себе нащупати. У кожного з нас унікальніший набір тригерних точок. Якщо це сидяча робота, наприклад, то їх більше всього у верхньому квадранті. Ми можемо самі пощупати свої м'язи і такі болючі точки, які ти більш... Наприклад, при масажі в деяких місцях ми більш чутливі відчуваємо біль. Да? Звісно. Але про масаж трошки згодом. Це окремо, згодом, ми не будемо згодом. Так. Я, наприклад, думаю, як виявити їх просто вдома, чи тільки до лікаря треба звернутися? Вони бувають скриті і бувають явні. Якщо вони скриті, то вони відчуваються, як ви кажете, тільки при натискуванні. Коли масажист вже знає анатомію м'яза, він шукає, каже, тут боляче, ай, пацієнт, каже, боляче. А для того, щоб тригерна точка стала явною і м'яз постійно болів та ще й кудись віддавало, це обов'язкова умова, що має бути при натискуванні біль, який кудись радіює по всьому м'язу або по всьому мишечно-фасціальним цепям, тому що жоден м'яз у нас не живе окремим життям. Всі м'язи живуть, вони в содружествах. Для того, щоб зробити рух, ми більше ста м'язів задіємо. Така тригерна точка може боліти і в спокої. І дуже важливо зрозуміти, що як тільки є така симптоматика, треба одразу звернутися до лікаря. Тому що у нас організм, у нього дуже багато таких методів компенсації. І якщо спазмований м'яз, йому одразу починають допомагати його друзі. Якщо це глибокий м'яз, його функція перекривається середніми, чи поверхневими, чи іншими якимись м'язами, які знаходяться поряд. І вони також включаються, вони гіперперенапружуються. І, як правило, у людини виникає біль на тому етапі, коли вже вся цепочка м'язів уражена. А колись достатньо було просто пролікувати одну-дві тригерні точки. Тобто потрібно дійсно вчасно звертатися до лікаря при якихось перших симптоматиці. Давайте про лікування, все ж таки, методи лікування на сьогодні, які існують? Методи лікування, як багатьох інших патологій, тут існують медикаментозні і немедикаментозні. По міжнародним поглядам, якщо любий біль переважає 3 бали в спокої і 4 бали при рухах, ми маємо його знеболювати, тому що наш головний мозок не має тривало відчувати біль. Тому, звісно, що в першу чергу, особливо в домашніх умовах або на якомусь догоспітальному етапі, мають бути медикаменти. Основні групи препаратів – це знеболюючі, протизапальні препарати, там є релаксанти, які призначають уже лікарі. Опитні пацієнти вже знають, що їм допомагає. Але медикаменти… Ми маємо не тільки зняти біль, ми ж маємо ще вирішити причину. Саму, вирішити проблему. Тому дійсно медикаменти часто використовуються перші 5-7 діб, як зняти гострий стан або покращити якість життя. А далі пацієнт вже має звертатися в спеціалізований заклад, де є купа сучасних методів для їх вирішення. Наприклад, хотів би зупинитись на масажі. У сучасному західному світі, в західній медицині, вже потихеньку масаж класичний, таким, як ми його звикли собі уявляти, ще з радянських часів, він втрачає доказову базу. І він сам по собі ніколи не в житті не лікує міофасціальний синдром. Він, як і препарати, він полегшує на деякий час. Але я хочу сказати, що то класичний масаж, який основується на 4 класичних рухах – поглажування, розтирання, розминання і вібрація. Сучасний масаж прийнято називати кінезіотерапія, де у спеціаліста-кінезіотерапевта є дуже багато методик. Це не тільки розтирати м'язи, це й розчавлювати тригерні точки, це виконувати м'язово-фасціальний реліз, це розтягнення вкорочених м'язів, це м'язово-енергетичні методики, там дуже багато непонятних слів, такі як пострецепторокна релаксація, як ізометрична релаксація, посізометрична. Визначайте своїм пацієнтам, якщо бачите дійсно цю проблему, так? Так. Але наряду з цим є багато фізіотерапевтичних методів лікування. І знову ж хочу сказати, що якщо старі методи, такі як магніт чи низькоінтенсивні лазери, вони не доказали свою ефективність, то в сучасному світі фізіотерапії є 4 основних дуже крутих методи. Це ударна хвильова терапія, це високоінтенсивний лазер,
надпотужний сучасний лазер 12-ваттовий. Це ТКАР-терапія або глибока спрямована контактна діатермія і суперіндуктивна система або, як Станфової називають на заході, супермагніт. І ці методики дозволяють дуже-дуже ефективно і швидко. Вони буквально знищують тригерні точки і пацієнту не треба ходити на якісь довгі, дороговартісні курси лікування і реабілітації. Тому що, як правило, це причина хронічна. Це не так, як грип. Захворів і через 5 днів вже на роботі. Це хронічні м'язові болі. А якщо м'язи постійно в спазмі, вони за ніч не висипаються. Людина прокидається з хронічною втомою. Часто приєднуються головні болі, напруги. Падає м'язова сила, падає розумова здатність. То все взаємно стільки зв'язано. Дуже. Тому що через м'язи проходять багато судин і нервів. І якщо спазмовані м'язи, можуть зажиматися нерви, які проходять в тунелях в цих м'язах. Тому два самих частих тунельних синдрома, які є у людей, це так звана рука домохазяйки, коли між м'язами зажимаються гілки нерва і німіють пальці, або ще його називають кість бухгалтера, або карпальний тунельний синдром, та синдром грушовидного м'язу, коли на виході з попереку в м'язах зажимається нерв і пацієнту віддає в ногу. І всі роблять знімки, не бачать грижі, не розуміють, чого віддає в ногу, а це міофасціальний синдром. Ось так, зрозуміло. Ще таке, чи може бути якась методи профілактики, щоб оцього всього серйозного стану не довести, про який ми зараз говоримо? Так, звісно, профілактика – це спосіб життя, при якому м'язи адекватно навантажуються і адекватно відпочивають. Саме найкраща профілактика міофасціального синдрому тримається на трьох китах. Це організація місця для сну, організація робочого місця та організація активного відпочинку. І на роботі ми маємо довго не засиджуватись в одному місці, постійно не виконувати одноманітні рухи, міняти якісь градієнти навантажень. Маємо не забувати, що треба обов'язково відпочивати, мають бути перерви на роботі, має бути адекватне харчування, тому що м'язи, їм треба дуже багато енергії, їм треба дуже багато мікроелементів, треба вживати достатню кількість рідини, особливо влітку, то є дуже важливо. І після цього вміти розвантажувати м'язи. Як зранку вони мають прокидатися з хазяїном під час ранкової зарядки, точно так же вони після роботи або після важкого дня мають розвантажуватися разом з хазяїном, наприклад, в басейні. А, тобто не прийшов сидячої роботи і одразу відпочиваєш на дивані, а продовжуєш якусь вже рухливу діяльність? Так, треба разом зі своїм м'язом проходити весь біологічний цикл з ранку до вечора. Пане лікарю, а що робити тоді, якщо, наприклад, ось мали проблему, скажімо, про яку ми сьогодні говорили, про міофасціальний синдром, так, вилікували її, вже довели до якогось гарного, такого нормального стану, а потім так буває, що людина весь час думає, я же ж хворий, я ж був хворий там, чи була хвора, треба себе там поберегтися. От. І проходить час, і хвороба знову повертається. Чому? Ми говоримо про три групи помилок в медицині. Помилка діагноста, помилка лікаря та помилка пацієнта. Якщо нема помилки лікаря і він вдало пролікував, в тому числі, міофасціальний синдром, який може бути, до речі, як і самостійним захворюванням, так і може бути супутнім захворюванням різних ортопедичних патологій. Наприклад, такої патології, як кілами шевцевого диску, вона обов'язково супроводжується міофасціальним синдромом. То третя група помилок – це помилка пацієнта. Лікар, який вникає в стан пацієнта, обов'язково дасть йому рекомендації, що треба, що не треба, що правильно, що неправильно. Головне – слідувати усім рекомендаціям лікаря. Я правильно зрозуміла, так? Дійсно. Ми дякуємо вам. Я нагадую, що сьогодні в нашій студії був лікар в ортоборолах Олексій Казаков.